починається робота. Ти скидуєш вог на піхоту противника. Після цього хата і тяжелий пулемет. Ви уничтожаєте нахуй все, що було, вижигаєте. Знайти та знищити. Піхотинці сил спеціальних операцій полку «Азов» відточують свою бойову майстерність у перервах між бойовими виїздами. Ми 5 днів займалися, у нас був налагоджений навчально-тренувальний процес для наших піхотинців. Вони працювали, тренували роботу малих груп, тренували стрілецьку підготовку, робили вправи, займалися медициною тактичною. Навчались надавати першу домедичну допомогу, евакуювати. Також серед обов'язкових знань для піхотинця – будівництво укріплень та інженерно-саперна справа, щоб бачити та знешкоджувати вибухівку. Аби закріпити отримані знання, азовці провели тренувальну спецоперацію. Зараз у нас був заліковий день. Ми оці всі, цей весь комплекс навчань, які проходили тут бійці, об'єднали в таку умовну операцію. Парні, прикриваємо гриба, прикриваємо гриба! Отримали завдання, підготували наявні сили та засоби, спланували його і зараз виконували. Все майже як у бою. У результаті злагодженої командної роботи піхотинцям вдалося знайти та знешкодити умовних військових армій ворога. Значить, Ніколай Дмитрійович Баздирів, В'ячеслав Васильович Засідателів. Стой. Васильович Леонтьевич. Хто ліквідував? Василь Леонтьевич Волгін. Бійці сил спеціальних операцій кажуть, такі тренування – це завжди піт, але він береже кров. Так, переможемо! Маргарита Щербина, ТВ5.